Я сам розмовляв з детективами НАБУ ще в жовтні місяці з цього питання, тому що я давав свідчення, це не секрет. І я думаю, що те, що нас репресують зараз, це я маю на увазі мою родину, це наслідки, можливо, цих свідчень. Те, що розігнали підрозділ через атаки по Москві, це одне. А те, що я почав говорити про Firepoint, напевно, ну, знаєте, я не вірю, ніколи не вірив, що пан Штілерман, ну, по-перше, він ніякий не конструктор, я пропонував йому публічні дебати, щоб поговорити просто в прямому ефірі про дрони, про ракети, бо він таку маячню там розповідає, що просто жах. Мені, людині, яка, ну, з дитинства знайома з технікою, з 17 років вже як інженер проходив підготовку, і все життя я авіаційний інженер, і з 14-го року я роблю дрони, і я розробник багатьох дронів. Слухати це, ну, неможливо взагалі. Але він відмовився, я йому пропонував через наших знайомих публічно, але він не захотів. Це, от, по-перше, що я хотів сказати, що він не конструктор. По-друге, я не вірю, що він власник Firepoint. Можливо, йому там належить якась частка. Я думаю, що там більш могутні люди, тому що Firepoint, він користується величезною підтримкою держави. Ну, фактично, Firepoint – це і є держава, тому що компанія зненацька з'явилася на ринку. От, вибачте, будь ласка, вас переб'ю, от це не держава, це приватний бізнес. Так, при підтримці він був створений саме державою. Гроші залучалися закордонні, але мотивували залучати саме на цю компанію керівництво держави. Не на КБ Луч, не на КБ Південне, а саме туди. І тому це окрема кишені, не державна. Це дуже важливо вказувати. Я розумію, я сказав навмисно держава, щоб показати, що всі ресурси, ну не всі, безумовно, не всі, величезна частка державних ресурсів була спрямована на цю кампанію. Скажімо так, ми за весь час 22-го року державним коштом, волонтерським коштом, за свої гроші ми десь зробили дронів, ну, скажімо, на 4 мільйона доларів з хвостиком. Хтось може сказати, що це величезні гроші, але це просто кількість дронів. Да? Там треба ці гроші просто поділити на вартість дрона за 4,5 тисячі, таких цін немає на ринку. А вони витрачають, мають від держави десь 8 мільйонів доларів на добу. Розумієте? Ми за 4 роки, ну, за 3,5, 4 мільйона доларів витратили на дрони, а вони мають на добу 8. І це величезні кошти. І тому, так, вони можуть там набрати кращих фахівців. Тобто спочатку їх дрони FP1 дуже погано літали, я це бачив сам, бо я запускав свої дрони, а вони десь рядом стартували, падали постійно, там щось вибухали в повітрі, але їм однаково давали гроші, давали величезні кошти. І вони змогли набрати професіоналів і зробити нормальний дрон, безумовно. Спочатку він був дуже сирий. Ну, знаєте, коли в середньому на ринку зарплатня в оборонних компаніях, скажімо, там 50 тисяч гривень, ну, умовно, да? А в них там 100, 150 і навіть 200 тисяч гривень, ну, то можна всіх людей скупити просто за ці гроші, тому що грошей багато. В них контракти, наскільки я знаю, аж до 2030 року анонсовані. Вони, у них немає такого, як в нас було, що ми працюємо, робимо дрони, потім півроку нам не дають гроші, ми знову збираємо гроші волонтерським коштом, щоб робити собі дрони. Треба ще утримувати виробництво. Півроку у вас немає замовлень. Як працювати? Да? У вас немає дронів. І ви тоді через волонтерські фонди своїм коштом щось робите. А в них постійно є гроші. І це дуже дивна історія. Я зараз порівнюю зі своєю історією, ну є багато інших компаній на ринку, там більших, ніж наша, у нас дуже маленька була компанія, менших, да, я знаю, яка ситуація, ну ні у кого немає такого
вибачте за порівняння, золотий дощ. Да? Може хтось там щось інше подумає, да? Але це дійсно золотий дощ. Це минулого року більше $1 мільярда. Позаминулого року 320 мільйонів доларів для компанії, яку ніхто не бачив раніше і не чув. Це дуже дивна історія. Тому так, НАБУ цим цікавиться. Я знаю, що цікавиться не тільки НАБУ, а наші партнери дуже цікавляться. Скажімо, ті ж танчані, вони дуже цікавляться, бо там є люди в уряді, які настільки підтримують Україну, що готові закривати очі на будь-що, а є люди, переважно в опозиції, які задають незручні питання. Що за кампанія, відкіля такі гроші, чому ми повинні тільки їй допомагати і таке інше. Ну, через це Мосійчук з Берлінської казали на своєму ефірі, що я, Касьянов, просто зрадник. Ну, не так сказали, інакше, ну, я от не даю компанії Firepoint розвиватися, немає грошей і таке інше. Тож я працюю проти України. Ну, це ж повна маячня. Так, є питання по цінах. Я ще раз наголошую, я ще в серпні минулого року про це розповідав. У мене є пости, напевно, 3 пости є за останні там півроку. Що я порівнював просто, я ж спеціаліст, фахівець, я знаю, що зібрані їх дрони і наші дрони. Ну от у нас на початок 24-го року начинка була краще, ніж у Firepoint. Ну, скажімо, в них не було висотоміру. Вони довго не могли поставити і літати низько, ну, для того, щоб ППО не збивало. У нас вже був висотомір, у нас був кращий прийомник GPS, більш дорогий, антенна краще, там багато чого було краще. Я маю на увазі комплектуючі, у нас були кращі і більш дороговартісні. А єдине, що в них був двигун десь на $5000 дорожчий, ніж наш німецький. Ось, і ну, якщо взяти ціну нашого дрона 4,5 тисячі і додати двигун, це буде скільки? Ну, навіть не буде $10 000. Ну, добре, хочуть люди багато заробляти, нехай їх дрон буде коштувати там $15 000. Хоча у них таке масове виробництво, що ціна становиться тільки нижче, ну, повинна становитися. Але вони на початок 24-го року продавали ці дрони державі по $55 000. Тож в мене виникало питання, а куди пішли ці кошти? Ну, багато питань. От за це мене особисто, мою дружину, мого сина нищать. І так як я не зміг з ними домовитися, як я не намагався, і в Офіс Президента ходив, і намагався достукатися до Федорова, до інших людей, я не зміг. То я знову кажу прямо, відкрито, ну, нехай мене саджають або вбивають, бо були навіть такі погрози вбити. І люди за мною ходили постійно тут на фронті. Це зробити неважко, як ви розумієте. Дивіться, про те, що можуть навести, те, що може все що завгодно бути, в'язнити, це тільки частина історії. Ну, наприклад, зараз є скандал в Україні навколо Аслана Хакімова, бо його хочуть видати Росії. Так, волонтера, розробника наземних роботизованих комплексів, які рятують і посилюють ЗСУ, хочуть передати ФСБ. Тоді він не лише опиниться в руках російських спецслужб, а й фактично під тортурами може видати все, від креслень до системи. В нього там неймовірні якісь колеса, які кажуть, що там щось неймовірно просто результат дають, а просто все буде поставлено на озброєння Російської Федерації. Тобто, попри допомогу армії, подяки військових і сім'ю в Україні, дружину українку, дітей українців, ДМС та суд просувають рішення, яке виглядає фактично як загроза нацбезпеки. Хоча він каже, я готовий відповідати за так, він порушив закон, він визнає це. В Україні готовий відповідати, навіть брати зброю в руках, доводити, що він за Україну, його хочуть віддати. Чому ДМС хоче передати розробника прогресивного НРК, яким користується ЗСУ, росіянам? Це точно не держзрада, щоб я розумів? Ну, я саме так
Думаю, як ви. Я думаю, що це злочин, це державна зрада. Взагалі піднімати це питання, що у когось там якась довідка неправильно оформлена під час війни, або там Ні, паспорт, або щось. в нього лівий паспорт. От як є, він по Ну, Волжській я Татарі. кажу, як би там не було. Я розповідав нашим глядачам. Його намагалися в Росії запресувати. Він втік до України. Тут йому допомогли зробити паспорт. Саме зробити. Це підробний паспорт. Але він жив в Україні. Допомогли, я впевнений, представники тої самої ДМС. От впевнений 100%. Так от, він зробив паспорт, він жив в Україні, створив це конструкторське бюро, допомагає ЗСУ. Він налаштований жити для України. В Україні. А йому кажуть, ні, ти більш потрібен там, на Росії. Більше того, він записав відео і повідомив, що для того, що через те, що він допомагає ЗСУ, його вже внесли в списки терористів, і навіть терористів ІДІЛ. Але цікаво, у нас же в списки терористів ще і азовців вносять. У нас, я пам'ятаю, як майже весь батальйон шейха Мансура, який потім боронив Бахмут і інші гарячі напрямки, у нас в 2021 році, в травні місяці, РНБО внесла як терористів, очільників організованих злочинних угрупувань і злодіїв в законі. І хотіли їх віддати Росії. Навіть командира батальйона Мусліма Чемберлєвська хотіли віддати. І ми тоді втрутились і не дали це зробити. І зараз ми знову показуємо, це ж не може. То що відбувається? Ви можете мені пояснити? Я ж навіть дебіл. Не те, що я, що ви, дебіл може зрозуміти. Якщо людина носій інформації, розробник НРК, то потрапляючи в Росію, він під тими тортурами все віддасть. Це ж зрозуміло. І після цього ці НРК будуть працювати на Росію. Що відбувається? І як така практика взагалі може ганебна бути, а вона відбувається, що Росії постійно передають тих, кого Росія потім піддає тортурам, калічить і вбиває. Да, є такі факти ганебні. І я вважаю взагалі, що під час війни ми воюємо з Росією, не можна будь-кого віддавати на Росію. Навіть якщо це якийсь там серійний вбивця, там, я не знаю, там злодій якийсь, нехай в нас сидить. Потім розберемося. Нікого не можна контактувати з Росією з цього приводу. Взагалі не можна. Тому що так дійсно можна віддати людей, які нам потрібні, які патріоти, в тому числі і України, які багато роблять для України. І як це? Це державна зрада. Більше я не можу тут нічого сказати. Я, до речі, нагадаю, можливо, ви знаєте, у вас на ефірах часто буває пан Костенко, він може підтвердити мої слова. 19 листопада минулого року було засідання ТСК, яке нам анонсували, що воно буде відкритим і неупередженим, але воно було закритим засіданням. Навіть приходив заступник генерального прокурора, і ми підписували зобов'язання нічого не розповідати про це засідання ТСК. Це була така порка нашого підрозділу. Там був Дейнека і за зачиненими дверима. І Дейнека там заявив перед народними депутатами, я кажу, що пан Костенко може це підтвердити, що Касьянов має білоруське громадянство, що взагалі його нічого з Україною не пов'язує, хоча я народився в Україні, вчився в Україні, я воював за Україну і продовжую це робити. В мене є державні нагороди, 2 одиниці нагородної зброї ще з 2014 року. Але мене нічого не пов'язує з Україною, сказав пан Дейнека, і просив, скажімо так, санкції народних депутатів на те, щоб вони це схвалили, що треба так дійсно підняти всі папери про пана Касьянова. Не секрет, що я був довгий час в Білорусі, там потрапив туди ще з радянських часів, ніяк не міг виїхати, бо просто тупо не було грошей, а було 2 маленьких дитини.
Ось, але давно я в Україні, я маю українське громадянство. У мене дружина не змінювала громадянство, вона українка. Я маю все там і в військкоматі, всюди, всі знають Касьянова. Да? Як можна сказати, що я білоруський шпіон? Ну, отак, пан Дейнеко так само і сказав, і я досі хвилююся з цього приводу, що можуть так зробити, як роблять, що можуть мене десь там схопити і тишком-нишком просто видати в Білорусь, навіть ви не дізнаєтесь. Ну, розумієте, там за пару годин вивезти кудись там, я не знаю, на північ і віддати мене білорусам. На вашому місці я би тоді писав заяву, що ви шпигун Мальдів чи Занзібару. Там і клімат краще, і розумних людей більше. Ну тож вас точно не будуть ув'язнювати і катувати. А те, що вас чекає в Білорусі, я можу вам сказати заздалегідь, вас віддадуть Росії. І що буде з вами там, я теж розумію. Ну дуже добре розумію. Тому Я ворог Лукашенка, до речі. Я виїхав з Білорусі, коли мені погрожували мене вбити і закопати. Я був журналістом незалежного ЗМІ. Ось, бачите, я як вас люблять всюди. Бачите, як вас люблять. Так от, пан Буданов черговий раз здивував своєю заявою. Усі наші супероборони на даний момент технології, дронові і так далі, це елементна база, чия, що там українською. Навіть 3D-принтер, на якому більшість деталей зроблено, він теж не наш. І заливка в ньому не наша. Ми користувачі, не більше, сказав голова Офісу президенту Кирило Буданов. Він натякає, що у нас це китайське там фактично. Що ми тоді пропонуємо на продаж за кордон? Чи це є набір з китайських комплектуючих? І чим, до речі, це відрізняється від заяви керівника Рейнметала, за що його того захейтили? Він сказав, що там кухонні, що там домогосподарки на кухнях збирають. Але в мене питання: що інноваційного є в наших дронах дійсно? І чи дійсно це зараз, ну скажімо так, все ж таки китайські комплектуючі, які є у всіх, і, мабуть, тут конкуренцією є великі проблеми? Чи це не так? Ну, по-перше, дійсно, там на 90% китайські комплектуючі, китайські матеріали. Деякі компанії зараз виробляють там польотні контролери, скажімо, або двигуни для квадрокоптерів, для FPV-дронів, щось інше, але знову ж таки це все робиться з китайських матеріалів. Китайські магніти для моторів, для електродвигунів, китайський алюміній, китайські елементна база, там мікросхеми, транзистори, ну все, навіть там, я не знаю, стеклопластик, це теж з Китаю все возиться матеріали, карбон, ну у нас майже все це з Китаю. І казати, що у нас така потужна тут промисловість оборонна, і ми ось попереду всієї планети, ну це знаєте, так, дуже багато піару, мало правди. Так, в наших дронах є багато інновацій, але ці інновації стосуються, скажімо, методики застосування цих дронів. Да? От ніхто не думав, що можна гоночний коптер зробити носієм зброї. А зараз от там FPV це фактично гоночний дрон, який зробили носієм зброї. Або там звичайний, як кажуть, Mavic, там весільний дрон, який скидає скиди, да, там, ну, кидає скиди. Так, це інновації. Такого раніше не було. Ну, як було, але не в таких масштабах. Той же ІГІЛ постійно використовував дрони ще задовго до нашої війни. Тож ми не перші, хто почав це робити. Дивно дійсно, що пан Буданов так сказав, але я трохи там знаю Кирила Олексійовича, бо він був моїм начальником, я був у ГУРі деякий час. Він має рацію, він може собі дозволити казати контроверсійні речі. Ви згадали про Рейнметал, так, всі захейтили у нас. Ну, знаєте, давайте відверто, його ж розмазали всі. Ну от відверто. Це ж я ні. Я став на захист. в соціальних медіа його розмазали по повній. І, Ну, до речі, так, у нас... багато хто приклались до цього. А по Буданову якось тихо засунули язика у дупу
І цікава ситуація, що все залежить не те, що кажуть, а хто каже. Так з'ясовується? Так. Знаєте, в нас вся державна пропаганда побудована на тому, що ми найкращі, у нас найкраща зброя, у нас найкращі дрони, але ніхто не бежить їх купувати в дійсності. Тому що це дрони з китайських комплектуючих, і знаєте, в Європі, в Штатах є кращі дрони, і з європейських комплектуючих, або там тайванських, південно-корейських, або там американських. Це незалежність, і вони кращі, ці комплектуючі. А нам постійно, ну, населенню розповідають, що у нас такі дрони просто найкращі в світі. Це неправда. Чому пан Буданов це сказав? Я не знаю. Напевно, тому що він веде якусь свою політичну гру і хоче трохи відсторонитися від державної пропаганди і не бути якимось там змовником з тими людьми, які на цьому заробляють великі кошти. На тому, що вони кажуть, що в наших дронах там штучний інтелект, у нас все найкраще. І тому можна їх продавати дорожче, значно дорожче. А потім до цих людей може прийти НАБУ. Може, пан Буданов не хоче стояти близько з цими людьми, щоб йому теж, знаєте, імідж якось там не зруйнувати свій імідж. Можливо, через це. Я не знаю точно, але дуже вдячний пану Буданову, що він це сказав, тому що, знаєте, в нашому суспільстві, яке так добре оброблено пропагандою, казати такі контроверсійні речі навіть небезпечно. Я по собі це бачу, я постійно кажу правду, і мені постійно прилітає. А скажіть мені, будь ласка, а взагалі з нашими дронами, все ж таки є якийсь запит, я бачу там купівлі їх за кордоном. А що не так з продажу дронів за кордоном? Чому я запитую? Тому що я тут поговорив з деякими людьми, вони мені кажуть, так стоїть же шлагбаум. Є для своїх все, що завгодно, якщо ти орієнтований, наприклад, на Мішу або на Вову, то тоді роби все, що хочеш. Хоч гусей общіпуй. А якщо ти не з ними або нема людини в засновниках компанії від них, то будуть величезні проблеми. Хто поставив шлагбаум? Шлагбаум, до речі, існує чи ні? Чи правда, що є свої, яким дозволяють продаж, а є чужим, у яких все навпаки? Борислав, важке питання для мене, тому що вже 7 місяців мене перетворили на комірника на фронті. Я отримую дрони, видаю дрони. Я вже ні конструктор, ні розробник дронів, я їх не застосовую. Я просто комірник. Я, до речі, така смішна ситуація. Я іноді отримую ті дрони, які я ще в 2014 році розробляв, і вони зараз виробляються, і їх видаю. Да? Знаєте, ну це трохи принизливо. Але те, що я знаю від моїх друзів, партнерів, інших конструкторів, яким більш пощастило, вони займаються конструюванням дронів або їх застосовують, що так дійсно є деякі обмеження, можна сказати, що якийсь там шлагбаум, і дійсно можна продавати дрони тому, кому дозволено, да? Я не знаю там зв'язки з Вовою, з Петєю, Васею там і таке інше. Якщо я скажу, що я думаю з цього приводу, завтра буде ще одна підозра, напевно. Тому я краще тут промовчу, з якими людьми це пов'язано, але дійсно є така проблема, є якісь там шлагбауми, я це чув. І деяким компаніям, які готові продавати дрони, їм дають по руках, хоча публічно сказали, що дозвіл є, можна продавати, ідіть, торгуйте. У нас, знаєте, є люди в державі, які настільки жадібні, просто жадібні, от страшно жадібні, що вони, маючи величезні кошти просто в світі, вони вб'ють за зайвий долар. І це правда. І ну як вб'ють? Вони будуть на вас
напускати СБУ, там контроль, там експортний, таке інше, казати, що ви там робите якісь незаконні речі, намагаєтесь продавати дрони нашим ворогам, будь-що таке. У нас немає ніякої свободи конкуренції. У нас в державі, внутрі держави зараз в Україні, скажімо, 3 людини володіють 80% ринку дронів. От 3 людини 80% ринку дронів. Ну, це так, орієнтовно. Розумієте? Це просто колосальна монополізація ринку. Це можуть бути різні компанії, які нібито конкурують між друг другом, а вони належать однієї тій самій людині. Розумієте? Я це добре розумію, дуже добре розумію, і я розумію ще один момент, що історія з цим шлагбаумом – це ж не перший раз, не перший випадок. Пам'ятаєте, у Енергоатомі таке ж саме було, зерновим коридором таке ж саме було. Кожен раз, де влада може на щось впливати, вона робить шлагбаум, і далі у нас з'являється черговий мільярдер, не гривневий, а саме доларовий або євровий. Я скажу, дуже жадібні люди. Дуже жадібні. Ну, але ж дивіться, їх жадність мене взагалі не турбує. Мене турбує, що від цього є шкода держави. Ну що ж, будемо уважно спостерігати за всіма цими процесами. Можна, Борислав, один момент. Так. Можна? Ви там казали, це моя інформація, до речі, що за рік запустили десь 3000 інших добрих дронів по Москві, і жоден не долетів. А вартість цих дронів десь орієнтовно $400 мільйонів. Да? То от дивіться, навіть якщо ти підрахунок цього? Я підводив, я рахував. От дивіться, навіть якщо там немає завищення ціни, да, то від $400 мільйонів $100 мільйонів – це прибуток. От вам відповідь на питання, навіщо запускати дрони по Москві, які туди не долітають. Тому що для виробника це $100 мільйонів прибутку. Та ж сама сума, яку там Мідіч заробив на Енергоатомі. Розумієте? А тут на Москві.